Це вчителька української мови та літератури Вараського ліцею Жанна Тєтєнєва. За відмову носити маску на неї склали 11 протоколів про адмінпорушення, які передбачають штраф. 10 постанов складено в школі, ну а один ще одна справа, я сподіваюся, вона теж буде скасована, щодо, коли на мене склали, коли я була в суді. Тоді, коли я пішла перший раз в суд першої інстанції, за те, що я прийшла без маски виборювати свої права, суддя на мене викликав тоді теж поліцію. Перший складений на неї протокол жінка оскаржила в Рівненському апеляційному суді 22 січня. Постанову Кузнєцовського міського суду Рівненської області 26 жовтня 2020 року відносно Тєтєнєвої Жанни Володимирівни скасувати провадження у справі за статтею 44 значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення закрити. Протиепідемічні заходи, встановлені постановами Кабінету міністрів, порушують і обмежують права громадян. Про це в своєму висновку зазначив Конституційний суд від 28.08.2020 року. Тому всі ці зобов'язання носити маску є незаконними. Мене не обурило те, що знято 17 тисяч. Я не за те, щоб карали людей грошима, але мене обурило про те, що школа не є громадським місцем. І я, як сьогодні керівник, я просто в розпачі, я не знаю, що робити. Я повинна, як керівник, займатися освітнім процесом, безпекою дітей, а не займатися судовими справами. Ми спілкуємося з дітьми, отже ми маємо обов'язково носити маски. Це, якщо я не хочу цього робити, значить я або покидаю цю роботу і працюю онлайн, шукаю іншу роботу, я в цьому плані категорична. Суд виграла. Я думаю, наша вчителька, вона хороший дуже спеціаліст, але моя думка така, вона неправильно виступає. Ми з нею говорили і не один раз, і не тільки ми, і весь колектив, рішення педради до цього часу було. Ні, Жанна Володимирівна не дотримується. В неї є своя думка. Свою позицію Жанна Тєтєнєва пояснює релігійними переконаннями. Я християнка віри євангельської. От, і всемогутній Господь заповів мені не виконувати ці постанови щодо карантину, оскільки вони є злочинними. Читайте об'явлення Іоанна Богослова, що звірина покладе знамено на праву руку або на чоло всім багатим і вбогим, бідним і рабам. Одним словом, ті, що хто вдягнув маску, вони вільно, невільно, добровільно чи примусово, вони таким чином поклонилися сатані. Жінка також відмовляється вимірювати температуру, коли приходить на роботу, а без маски, запевняє, ходить не лише в школі. Не вдягаю ніде маски. І ви знаєте, я вже зазнаю дискримінації в цьому плані, тому що практично у всіх магазинах мені відмовлено, мені заборонено, що я не ношу маску. Я насправді ніякої небезпеки не становлю для суспільства. Винятків із правил бути не може. В такій ситуації під загрозою величезна кількість дітей. На Рівненщині діє 586 загальноосвітніх навчальних закладів, у яких працює майже 20 тисяч педагогів. Із них лише ця вчителька не носить маску у школі, інформує начальник облуправління освіти і науки Петро Коржевський. Це фактично прецедент, який може бути поширений на всю Україну, і це нехороше правило. От в цьому випадку це правда нехороше правило, тому що це стосується здоров'я і безпеки як дітей, так і педагогів. Тому швидше будемо зараз детальніше розбиратися з цією ситуацією, звертатися у ті органи, які здійснюють контроль за виконанням даних постанов, і, очевидно, маємо отримати узгоджену якусь дію, аби по відношенню до педагогів. І захистити, в тому числі, керівників, бо керівникам відповідати за весь процес. І от їм ці ситуації зараз виклик. Між тим, Жанна Тєтєнєва заявила про наміри оскаржити в суді решту 10 складених на неї протоколів. Загалом же на жителів Рівненщини з 21 листопада минулого року за порушення маскового режиму склали 3523 протоколи. 368 з них уже розглянули в суді. Валентина Гордич, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.